Весна, тепло. Це означає, що нарешті можна відкривати сезон пікніків. Знаєте, без чого не може обійтися жоден з них. Звісно, шашлик. У усі часи запах ароматного та свіжого м'яса на вогні асоціюється зі святом, веселищем і відпочинком на природі, пробуджує апетит і підіймає настрій. Звісно, якщо вміти обрати його правильно. Але до цього трохи згодом. Гастрономічний феномен має свою солідну історію. Поринемо? Я знаю, що ви подумали. Розповідь почнеться з Кавказу. А от і ні. Насправді, історія шашлику почалася ще в стародавні часи. І з тих пір ця страва не втрачає популярності. Як тільки люди навчилися видобувати вогонь, вони стали готувати м'ясо на багатті. Дослідники вважають, що така страва, як шашлик, була характерною для кочових народів, які мігрували з території Євразії. Для його приготування м'ясо нарізали на дрібні шматочки, щоб воно швидше досягало готовності. І насаджували їх на дерев'яні проти. Зараз це добре нам знайомі шампури. До речі, саме слово «шашлик» утворено від кримсько-татарського «шиш» – «крутив», та ще «шлик» – «щось на рожні». А ось поняття «шампур» походить від іншого – «шомпол». Раніше мисливці і солдати смажили м'ясо, нанизуючи його на цей самий шомпол – стрижень, який до цього використовувався для чищення рушниці. На території слов'янських країн таке м'ясо було відомо давно, і аж до 18 століття його називали «вертіння» – від, власне, процесу перегортання його на рожні. Насправді, практично в кожній країні можна знайти варіацію цієї страви. Рецепти відрізняються лише набором спецій та видом м'яса. Зараз шашликом називають практично будь-яке м'ясо, приготоване на вугіллі, а дехто навіть овочі. Та все ж певне, що саме завдяки східним традиціям приготування м'яса ця страва і вийшла такою ароматною та соковитою. Адже шашлик – це не просто смажене м'ясо, це цілий ритуал зі своїми правилами і заборонами. Вибір м'яса для шашлику – справа досить індивідуальна і залежить від смакових вподобань. Але все ж таки, чи якісь фракції, які спеціально для цього підготовлені? Ну, смотрите, если мы говорим о стандартно принятой вариации шашлыка в Украине, это свинина, то в основной массе для приготовления шашлыка используется либо ошеек, либо задняя часть. Одним из самых лучших вариантов для приготовления шашлыка это в народе знакомое всем яблочко, которое находится тоже в задней части. Это кусочек мяса, в котором крайне мало разных пленочек, соединений. Она очень мягкая и нежная и позволит почувствовать вкус настоящего шашлыка. А скажите, чем мясо повинно обовязково быть свежим, або можно брать из замороженное? Мы рекомендуем своим покупателям исключительно охлажденное мясо, потому что оно позволяет до конца раскрыть и услышать вкус мяса на огне и получить просто величайшее удовольствие от этого замечательного события. Но, скажем так, если мясо будет заморожено, это не испортит сильно продукт, который получится в конечном результате. От ви сказали свинина. Якщо це свинина, а якщо не свинина, то що ще можна використовувати для шашлику? Здесь все зависит от вкусовых предпочтений, они крайне индивидуальные. Изначально мясо, которое использовалось для приготовления шашлыка, это баранина. Это классическая рецептура, но у баранины достаточно специфический вкус, его нужно понимать, и более того, его нужно уметь готовить. Шашлык можно сделать практически из любого мяса. Это может быть говядина, это может быть курица. При использовании правильных маринадов и соблюдении последовательности приготовления из любого мяса можно получиться з очень вкусний шашлик. Якщо ми відходимо від стандартного поняття шашлик, то що ще можна робити на грилі та з яких фракцій? Главное, чтобы было правильное приготовление. Мясо на огне не должно быть пересушенным. То есть, если его передержать, оно потеряет свою сочность. При приготовлении кускового мяса мы рекомендуем запечатывать мясо, то есть на открытом огне обжигать мясо для того, чтобы запечатать внутри все соки и потом уже дальше готовить его на более спокойном огне, чтобы проготовился полностью весь кусок.
А як щодо свіжості м'яса, чи можна якось відрізнити свіже м'ясо від несвіжого? Свіже м'ясо від несвіжого ви можете відрізнити візуально, органолептично, ну і, собственно, по запаху. К щастю, ми не знайомі з таким поняттям, як несвіже м'ясо, але якщо виникають сумніння при взгляді на кусочок м'яса у покупателя, то можна його попросити показати поближе. Возможно, фактура м'яса буде чуть темніше, чим ви привикли його бачити стандартно. Также имеет смысл обращать внимание на срезы на кости. Если кость темнее, то тогда свежесть такого мяса может находиться под сомнением. И насколько я читала, то оно может быть липким. Це так? Это органолептика. То есть если вы притронетесь к этому мясу и у вас рука немножко залипнет, ну, мы бы не рекомендовали приобретать такое мясо и употреблять его в пищу. Рубрика «Обережно. Міф» у цьому випуску буде не тільки інформативною, а ще й практичною, оскільки шашлик, а точніше смажена на багатті м'яса, є одним із найдавніших відомих людству страв. Не дивно, що найпоширенішими стали міфи про процес його приготування. Міф перший. Заспокоювати вогонь водою прямо під час смаження. Може здатися, що гасити раптове займання вугілля потрібно якомога швидше. Тому полити його водою – гарна ідея. Це неправильно, тому що ви знижуєте жар, який для смаження просто необхідний. Якщо з'явився вогонь, то кращий спосіб його приборкати – зрушити шампур і переміщати вугілля. Міф другий. Вогонь з газ можна смажити. Вугілля потрібно довести до правильної кондиції. Вірна ознака, що можна смажити – воно покриється пепелястою плівкою. Ніби посивіло та стало видавати характерні металеві потріскування. Міф третій. Чим довше маринувати, тим краще. Якщо перетримати м'ясо в маринаді, то воно почне розвалюватися, особливо якщо там багато цибулі або кислоти. Оптимальний час маринування – 12 годин, максимум 20. Міф четвертий. Насаджувати м'ясо на шампур потрібно щільно. Зазвичай так роблять для економії місця. Але щоб шматочки м'яса рівномірно просмажилися з усіх боків, не потрібно насаджувати їх дуже щільно. Між шматочками м'яса краще залишати проміжки приблизно в 0,5 см. Міф п'ятий. Оцтом м'ясо не зіпсуєш. Якщо обрати привабливе, молоде і ніжне м'ясо, то не варто заливати його оцтом. Це, звісно, непоганий пом'якшувач, тому раніше його часто використовували, аби якось привести до тями старе жорстке м'ясо. Лише трохи оцту додасть пікантності страві. Але не забувайте кислотою сам смак м'яса, навіть якщо вам з ним не пощастило. Краще залишити його на ніч у цибульному соку, він теж відмінно розм'якшує. Тож, підсумуємо. Тепер ми знаємо, яке м'ясо потрібно обирати, та ознайомлені з міфами, через які можна зіпсувати смак страви. Лишається обрати той самий маринад і на вогонь. Мангал, вугілля, димок, ароматний запах – все це чітко асоціюється з принадами гарного відпочинку. Але от біда, у когось м'ясо виходить смачним, соковитим і просто тане у роті, а у когось жорстким та підгорілим. Нюансів, звісно, багато, але найголовніший у тому, що головний по м'ясу просто неправильно його замаринував. Скажіть, будь ласка, наскільки секрет соковитого та смачного шашлику залежить від маринаду? От маринаду багато залежить. Маринад дає вкусові качества м'яса. Є різні маринади. Ми пользуємося у нас, допустим, ми коли робимо, ми стараємося робити це натурально. Ну, трави, цвіти, барбаріс, перець сушений, спеції. Перца острого, красного, там бразильский перец есть. И специальные травки, которые высушены нами. В горах у нас растет на Кавказе. Специальная трава для мяса, так и называется. Там ну, много чего есть, которые у нас растет. Мы добавляем, и оно дает свой эффект мясу. А какие есть стандартные такие маринады? От знаєте, якщо, наприклад, немає всіх цих трав, то... Соль, перець, чорний, желательно молотий, лук на маринад додається, коріандр молотий. І все, більше нічого. Це саме таке, що під рукою є, одразу можна додати і приготувати. А скільки годин потрібно маринувати шашлик? Якщо, смотря, яке м'ясо, опять же. Є баранина, желательно баранина, соль, перець, лук.
и через минут 15 оно дает соль, растворяется в мясе, и можно готовить. Есть свинина, допустим, ошейчно-пяточная часть. Эта часть любит маринад дольше, чтобы она держалась. Да, приходится там дольше держать, тогда вкуснее получается. Есть говядина. У нас вообще говядину, когда маринуют, маринуют с вечера почти сутки. Он как бастурма называется. Этот говядина шашлык, желательно, чтобы в бастурме туда еще добавлять гранатовый сок. Вот эта кислота гранатовая там делает своє дело з м'ясом, воно вообще вкусніше получається. Я як такий профан зовсім в цій справі. Якщо мені зараз буде потрібно робити м'ясо на вуглях, на мангалі, да, як мені це зробити, аби його не пересушити? Жар должен бути не сильно. Вообще желательно жар делается з фруктових деревьев. Там идет абрикос, черешня, можно вишню, яблоко, груши очень, ну, желательно сухих веток или там сухого дерева, жар делается. И желательно, чтобы не был сильный жар или не был совсем слабенький. Это от мастера зависит. Заготовка жара тоже большую роль играет, чтобы мясо не было или не сухой, или не горелым, не пересушилось. Щоб він був сочний, жирненький, вкусненький. Шашлик добре, але зараз перед нами знаходиться це люля-кебаб, так? Заготовки для люля-кебабу. Розкажіть, будь ласка, це така альтернатива до шашлику або це зовсім інше блюдо? Це не альтернатива до шашлику, зовсім інше блюдо, але дуже, як вам сказати, теж нанізується на шомпур і жариться на жару. Не на огне, а на жару. Есть американцы делают барбекю, они вот прямо горят, и они готовят. Но у нас оно делается на жару. И когда на жару делается, оно, как сказать, ну, не так пахнет, но совсем другой вкус получается. Когда с мяса капает жир на жар, оттуда идет дым, этот дым тоже свой вкус дает, аромат дает. И разные блюда, ну, разные шашлыки по-разному пахнут даже. Сразу, ну, у нас дичи делают, там птицы делают, там много разновидностей есть шашлыка. И желательно шашлык делать на жару. Ну, люля-кебаб, да, сейчас, если вы позволите, я вам покажу.